Більше овочів та ніяких сосисок. Для одеських школярів розробили нове меню. Тепер сніданки стануть більш корисними, однак не набагато подорожчують. У закладах освіти створили ради харчування, де батьки, викладачі та медичні працівники зможуть вирішити, які саме продукти з визначеного мерією переліку куштуватимуть діти. Раціон учнів включає вже звичні запіканки, пироги, печені яблука та позбавиться продуктів, які містять консерванти. Ми змінюємо меню. Проаналізувавши запити батьків, адміністрації шкіл та вчителів, дійшли до висновку, що до нього необхідно додати свіжі овочі та фрукти, салати з свіжих овочів, і таким чином меню буде доповнено. Перші 11 одеських шкіл перейшли на нове меню у 2019 році. Воно розроблялося з урахуванням рекомендацій українського кухаря Євгена Клопотенка. Зміни торкнулися й основного меню платного обіду. Відзначу, що під час пандемії у їдальнях скасували так звані шведські столи. Однак після налагодження епідеміологічної ситуації таку систему обіцяють запровадити в багатьох навчальних закладах Одеси. Нове харчування у школах та дитсадках з'явиться вже у квітні цього року.